Продо, зазелвен фінанс, колко подобр, езелвен окродо. І навріската Мератланд, і вия кан лазерати і грата на Мератланд. Здравейте, приятели! Претеда започна і скам, да благодарен най-най-най добрата си публика. Каєте ме мотивара, да снимава до кліпове і да пиша стати з тях на подкрепо. В ту зброю продовжуваме любима та ви рубрика, а іменно ще говорим за конкуренти та на кроду. А не стова, а зелен. Штину з рама не говуть характеристики. Розлики, нюанси от кроду. Започуваме. Зелтин фінанси. Ей лаунчпад зайду. І ну. Які підболязва чи не дасть платформа. Стартирайте саме топ. Проекти в пространстві. Оцінити. І мати ли ZLW токен. Отверте крипто депозит і получайте от 8% на годину. Mozil W. Обмінити токени от Zrem, Kimbinan, задиспасити. Токсики та отримати доступ до борси. За криптовалута като панкейк. Сігласен си? Інвестирайте в криптопроекти. То ви като акція та саме токени. Zelven Token Bridge – это протокол. Заперативна. Сима стимус. Който позволява наперти балетом. Бирзу Интерберно дав примастват. Світи і ZLW. Токени. Междумрежети Ethereum ERS 20. Binance Smart Chain. За Zelven. Zelven не інтегрира транзиєти з криптовалута. Наше тижневія. Нема повече ограничення за покупки. Zelven роботи по ціле свят і жетонети мога дебедати закупені. Директно одного вия. Вебсайт. Zelven фінанс чи телефінансові інструменти, кої то дворят тра таким. Унікальна возможності за печалба. За притежлети на ZLW токен. Результат. Zelven Aido платформа з унікальна концепція, кояк то всичну з неї лошен определенна ім'я место. Зараз вієте. І на свій ред кроду все справи всички. Не достатиться на всички до платформи. А іменно, ізвестія за началото, на собитіятам, приносоностам, на серверета. Поврема, на прожбето і много других точки. М'яти збор – це підкріпом кроду, бедеште. А всички возможне і невозможне. Сигурен сим чи тоузи, порядчити стане, то фан і до платформи. Приятелі, благодаря на всічки коїто, із ладаха то вийду до краю. І благодаря за тази, подкрепа, коїто казвати. Приятен день на всічки, ще се видим, що вважте є брой.